Вихідними завершився футзальний турнір на честь 13-ї річниці створення дитячої юнацької християнської футбольної школи «Синай». Змагання щорічні, та саме ці відрізняються деякими нововведеннями. Цього року вирішили зменшити кількість учасників. Всього-навсього 8 команд участвують у цьому турнірі. 4 команди по 2009 року народження і 4 команди по 2010 року народження. Загалом на турнірі грали 8 команд, які представляють 5 футбольних клубів із Іршавського, Хустського та Ужгородського районів та міста Мукачева. Ми з задоволенням відкликалися на турнір. Наші діти вже 6-й рік грають на Кубок Синая, на чемпіонат футзальної школи Синай. Завжди отримують задоволення від турніру, масу позитивних емоцій. Взагалі для дітей це свято. Гарна погода, чудовий настрій. Головне, щоб діти розвивалися, показували свій футбол, що ми напрацювали на тренуванні, вони все показали. Я задоволений всією командою і взагалі організацією турніру. Турнір провівся на дуже високому рівні. Під час офіційного закриття турніру на учасників чекали розваги з аніматорами і цікаві конкурси. Юні футболісти змагалися у майстерності володіння м'ячем, спритності та швидкості. Також кожна дитина, незалежно від результату команди, отримала індивідуальну нагороду. Кращий нападник турніру по 2010 році – Джеталов Михайло, футбольна школа «Синай» Мукачево. Перше місце серед команд 2009 року народження на цих змаганнях здобула команда «Бронька», а серед команд 2010 року народження – команда «Синай». Цим турніром ми вшановуємо оцю кожну річницю свого створення. На цей раз, мені здається, по емоціональному накалу, по тій великій радості, яка присутня на обличчях дітей, батьків, гостей турніра, я думаю, що це найщасливіший турнір, який проводиться за всю історію його проведення. За високий рівень організації змагань та за увагу до учасників гості заходу та тренери висловлюють подяку організаторам. Я хочу подякувати отцю Олександру за його великий вклад, тому що наші хлопці, на жаль, не мають футбольного майданчика в середньому для тренувань. І я їх привожу 2 або 3 рази на тиждень у місто Мукачево і треную їх тут. Будьте добрі, беріть м'ячі всі!